Я офіцер підрозділу спеціального призначення. Під час перебування в зоні проведення терористичної операції отримав поранення, і коли я знаходився в військовому шпиталі, я зіткнувся з таким, що люди, багато людей приходило і запитували: хлопці, чим вам допомогти? І тоді в мене з'явилася думка про те, що, дивіться, кажу людям, ви можете допомогти тим, які вже тут постраждалими, або можете допомогти тим людям, тим хлопцям, які знаходяться там на передовій, для того, щоб менше було поранених тут. Якщо менше було тих людей, яким потрібна була б допомога медична. На що люди мене запитували, а що ви маєте на увазі? Я їм пояснив, що наявний рівень оснащення, озброєння і екіпірування того особового складу, який знаходиться на передовій, не відповідає вимогам, і нам необхідні такі насправді важливі речі, як тепловізор, як кліматорні приціли, як медичне забезпечення, наприклад, там натівські аптечки і так далі. І мені порекомендували звернутися до Олени Масуріної, фонд якої здійснює реальну допомогу як у військових шпиталях, так і підрозділям, які знаходяться на передовій. Після того, як я звернувся до Олени Масуріної, напротязі декількох днів було питання по моєму підрозділу вирішено. Ми закупили для нашого підрозділу тепловізор високої, гарної якості, який зараз використовується, і хлопці передають велику вдячність. Також була закуплена форма, приціли, були закуплені коврики і багато, насправді, різних речей, більше як на 200 тисяч гривень в цілому. І коли я дізнався від волонтерів про те, що Олені Сергіївні Масоріній запропонувала йти в народні депутати, я зустрівся з нею і переконую її в тому, що це найкращий вибір на сьогоднішній час для неї, так як такі люди, як вона, повинні бути у владних структурах, так як це людина діла і слова, і в першу чергу патріот України.